Тобто ви орієнтовно вулиці не знаєте, яка біля вас знаходиться, правильно? Добре, дивіться, зараз ми скористаємося програмкою GoodSam. Це наша нова програма, за якою ми можемо визначити ваше місце знаходження. І для цього вам треба включити геолокацію. Фельдшерка-диспетчерка Тетяна приймає виклик. Людина не може сказати, куди потрібно направити швидку. Для того, щоб програма «Добрий самарітянин» знайшла людину, потрібно мати смартфон з включеною геолокацією, продиктувати свій номер телефону та отримати смс від диспетчера. Прийшло, так? Добре, підтверджуйте силочку, там синім кольором висвічується у вас силочка. Підтверджуйте. Так, дозволите, розрішіть, там буде вуголочку. Все, чекайте на дзвінок, ми ваше місце визначили. Місце знаходження людини відображається на комп'ютері диспетчера. Потім координати передають бригаді швидкої. Програма створює найкоротший маршрут до місця події. Туди їдуть лікарі. Програму медикам швидкої передали урядовці з Великобританії. Вона поки працює тільки в Дніпропетровській області. Якщо людина або непритомна, або вона не є мешканцем Дніпропетровщини, або ще з якоїсь причини вона не знає своє місце знаходження, вона телефонуючи 103, наша система 103 визначає її номер телефону, і за цим номером телефону ведеться діалог з людиною. Шевченко каже, система не спрацює, якщо телефон не має доступу до інтернету. Віддалі вона має працювати наступним чином. Людина, яка викликає 103, вже апріорі, коли піднімає слухавку наш диспетчер, він повинен бачити цю локацію. Потрібна певна низка нормативно-правових актів, які повинні бути прийняті Кабінетом міністрів України, щоб ми були прирівняні до силових структур з приводу визначення безумовної геолокації. Коли почалися активні бойові дії, дуже складно було почути, де знаходиться людина, якій потрібна допомога. Коли на трасах йде ДТП, дуже складно зорієнтуватися, де який кілометр, де в який бік йде, зрозуміти дуже важко. Нині це все дуже швидко визначається. За допомогою системи GoodSam вдається економити близько 5 хвилин часу. За тиждень роботи програми врятували 4 життя людей, які не могли назвати свою адресу. Добрий самарітянин працює в усіх містах та селищах Дніпропетровщини. Анастасія Галасюк, Микита Соломко. Новини на Суспільному. Дніпро.